Та буде дуже складна частина лекції, можливо, найскладніша частина цього курсу, яка називається «Дивізори». Дуже абстрактні речі, і в цьому їх не складно, хоча змістовно там все буде. Отже, що таке дивізор? Побачимо. Дивізор над кривою М. Це формальна сума вигляду. Сума буде по всім точкам P з нашої кривої. Кожен додаток має вигляд CP. І в дужках ми пишемо P, тому в дужках пишемо P, де кожне CP є якесь ціле число. Причому? В цій сумі лише скінченне число додатків не буде. Уявімо собі, що ми хочемо писати якісь суми. От нам подобається брати цілі числа і писати там суми вигляду там, 2, додати мінус 5, додати 7, додати 13 і так далі. Ми не хочемо ці суми рахувати, просто хочемо ці суми записувати. Єдина деталь, ми ці суми будемо списувати так, що кожен додаток має певну мітку. Цією міткою є точка нашої кривої. Ми цю точку записуємо в такому дивізорі. Ось приклад дивізора. Дивізор може бути щось таке. 2 на P додати 1, що я давайте тут це подавання, буду писати кругу в дужках, додати 3 на 2P, видимо, додати 7 на точку 0. Так? Значить, чому це дивізор? Що тут що означає? Це дивізор, в якому я написав суму трьох додатків, три цілі числа. Ці додатки відповідають трьом точкам нашої кривої. Точка P, подвоєна P і нульова точка. Все, всі інші додатки відсутні, тобто вони фактично рівні нулю. Всі інші коефіцієнти рівні нулю. І що говорити про значення, то тоді щодо коефіцієнтів у нас виходить така ситуація. Коефіцієнт при P – це в мене 2, коефіцієнт при 2P – це в мене 3, коефіцієнт при нульовій точці – це в мене 7. Всі інші рівні нулю. Всі інші рівні нулю. Цим додаванням, можливо, я трохи поверечкував. Давайте тут звичайне додавання писати. У цих уже з'явиться трошки далі. Насправді, в нас досить багато різних додавань. Ми вже можемо почати в них плутатись. Насправді, у нас є додавання точок. Ну, з ним ми трохи розібралися. Ми навчилися писати кратні, це вже успіх. Далі. У нас є додавання цілих чисел. Тепер у нас є формальна сума, коли ми задаємо дивізор. Трохи далі, зараз у нас буде ще сума дивізорів. Ще приклади дивізорів. Ну, такий дивізор можна розглянути. 2P. Або такий дивізор можна розглянути. 2P. Зверніть увагу, що це дуже різні дивізори. Чому? Ця двійка означає коефіцієнт при точці P в дивізорі. Ця двійка означає, що ми беремо подвоєний крат на точці P і коефіцієнт при цій точці 1. Тобто, скажімо, в цьому випадку C2P дорівнює 0, CP дорівнює 2. В цьому випадку CP дорівнює 0, C2P дорівнює 1.
Коли ми говоримо про дивізори, треба пам'ятати про світлу мету, що ми це все розглядаємо тільки для того, щоб визначити лінійне спаяння і потім перейти до криптосистеми. Хоча, звичайно, дивізори придумали задовго до криптографії з публічним ключем. Користуватися навчилися тільки 80-х роках, 20-го століття. Для кожного дивізора у нас визначено два об'єкти. Це його носій та його степінь. Так. Значення. Носієм дивізора D називається множина, яка позначається support D. І вона складається з усіх таких точок P нашої кривої, для яких відповідний коефіцієнт не можливий. Ну, тобто носій дивізора — це всі ті точки, при яких нульові коефіцієнти. Скажімо, для першого прикладу таким носієм будуть точки P, 2, P і 0. Для другого дивізора — точка P, для третього дивізора — точка 2. Ще одне значення — це степінь дивізора. Степень дивізора не називається число, яке просто є сумою цих коефіцієнтів. От тут настає щастя, ми не формально, а просто по-справжньому додаємо всі наші коефіцієнти. Тобто сума по всім Т і З – це Т. І це ціле число. І це ціле число. Особливо роль відіграють дивізори, в яких степінь рівня 0. Тобто сума всіх цих коефіцієнтів рівня 0. Це в певному сенсі, можливо, навіть не цікавіше. Ну, важливіше так точно. Тепер, як я вже сказав, ми хочемо навчитися дивізори додавати. Позначення. Сумою дивізорів D1 і D2 називається дивізор, який позначається D. Записуємо його в вигляді такої суми D1 + D2, який визначається як сума по всім точкам P і D. Так, значить, C, P плюс, давайте, C1 плюс P плюс C, 2 P, 3 точки P. C1P чи C2P – це відповідні коефіцієнти при точці P в дивізорах D1-D2. Тобто сума визначається максимально банальним способом. Ми просто беремо всі наші точки, проходимо по всім точкам кривої, і для кожної точки знаходимо суму коефіцієнтів, які до неї відносяться в наших дивізорах D1-D2. Теорема, яка строго звучить так, як я зараз формулюю, хоча нам це строге формулювання далі не знадобиться, вона каже, що множина усіх дивізорів над E є рівною аборовою групою породженою. Що значить вільною? Гарне питання. Зараз поясню. Породженою точками E. А вільною це означає, що якщо ви візьмете будь-який гомоморфізм, певніше, якщо ви візьмете будь-яке відображення з множини точок нашої кривої в будь-яку аболову групу, це відображення однозначно продовжується до гомоморфізму нашої аболової групи і тієї, куди ми відображаємо наші точки. Інше означення, можна сказати, що ця група, якщо задати її твердими та визначальними співвідношеннями, то вона породжується точками нашої кривої, і єдині співвідношення, які там є, це співвідношення комутування. Все. Тобто вільність в сенсі відсутності якихось інших співвідношень. Можна, будь ласка. Ну, або це універсальний об'єкт нового виду аморфізму. Ще й це значить. Да. Вільною обмеженою. Вільною аморфізмою, породженою точками.
А ще одна аналогія. Всі чудово знають ще з середньої школи, що таке Вікторія. Так. Ну, мені більш потрібна навіть не шкільна аналогія вже університетська, там, де ми говорили про арифметичні векторні простори. Так. Пам'ятаєте, там n-ки чисел ми додавали. Вектор — це n-ка чисел. Перша, друга, n-та координата. Насправді вектор — це порядкований набір чисел. У нас є перша, друга, n-та координата. Дивізор — це певне узагальнення. Це теж набір чисел, в даному випадку цілих. Кожне число приписане до свого місця. Це місцем є точка. У нас тільки працює вимога, щоб лише в нескінченному числі місць стояли на нульові і нульові координати. І додаються вони так само, як векторі, по координатам. Тобто ми на кожне місце відповідає точці, на кожне місце у нас є якісь координати, ми їх маємо право додати. Ускладнюємо ситуацію, зараз поговоримо про так звані головні дивізори. Хто такий головний дивізор? Ну, для цього треба розглянути раціональну функцію. Нехай раціональна функція визначена на E зі значеннями в алгебричному замикання поля F. Що таке раціональна функція? Це насправді відношення двох многочленів. Це мають бути многочлени з коефіцієнтами із замикання F, а підставляти ці функції ми збираємося точки нашої криви. Значить, для кожної точки, точки P і M, позначимо символом порт від F з індексом P, а порядок P як, ну, як корення, да? як корення F. Це степінь вираженості F в точці P. Тобто це може бути насправді ціле число. І якщо коротко, то якщо P є коренем чисельника, то це натуральне число, це просто кратність цього кореня. Якщо це корінь знаменника, то це мінус кратність кореня. Ну, а якщо не корінь ні там, то це просто степінь нуля. Значить, можна довести, що насправді лише для нескінченного числа точок ці порядки, ці орди будуть відмінні від нуля. Це дає нам підставу визначити новий дивізор. Насправді дивізори з'явилися як узагальнення того, що я зараз означив. Позначення. Головним дивізором, що відповідає функції F, називається дивізор, який будується таким чином. А в якості коефіцієнтів при точках будуть оці порядки. Порт P від F, ну і це коефіцієнт при точці. Це, звичайно, деяка теорема, яка каже, що таке означення є коректним, я про неї вже на початку сказав. Тобто твердження про те, що всі точки крім скінченного числа мають порядки рівні нулю. Константи теж все нормально, це виходить на 2 точки. Так, тепер визначимо деякі відношення еквівалентності на множині дивізорів степені 0, або давайте так.
скажемо, що значення. Дивізор D1 називається подібним до дивізора D2, якщо існує раціональна функція F така, що D1 дорівнює D2 плюс головний дивізор, що відповідає F. Тобто два дивізори звуться подібними, якщо один з них можна отримати з другого додаванням головного дивізора, правильного головного дивізора. Ну і позначимо це відношення ось так. Один плюс D2. Ну, очевидно, що це відношення симетричне і рефлексивне, проте проблеми з транзитивністю, тобто для того, щоб воно було відношення ковертністю, ми знаємо, треба, щоб воно було рефлексивним, симетричним і транзитивним. На жаль, транзитивність має місце не завжди, а лише на дивізорах степені 0. Дивізорів степені додаються, при переході до протилежного дивізора степінь протилежного дивізора протилежного буде степені. Отже, це справді група, субгрупа, так, дивізорів степені 0, це справді група. І що я хочу сформулювати? Хочу сформувати теорему, яка каже, що відношення подібності відношення подібності є еквівалентністю на множині дивізорів степені 0. Дивізорів степені 0. Тобто це не просто насправді еквівалентність, це буде навіть конгруенція. Тобто це еквівалентність, яка витримує додавання. Отже, ми маємо право перейти до фактору групи. І великий і дуже приємний сюрприз полягає в тому, що ця фактор-група нам вже знайома. Саме теорема каже, що фактор ось цієї підгрупи дивізорів степені 0 по нашому відношенню еквівалентності це буде ізоморфна, хто вгадає, в чому. Відповідь дуже приємна. Що це має бути? Крилі групи точок кривої. І це варто було городити ці дивізори, головні дивізори, вводити потім якийсь відношення еквівалентності, щоб знову вам кривої. Насправді варто, тому що ідея насправді в чому? Ми можемо визначити спарення в термінах дивізорів. Це зробити легко. Питання, як його рахувати. Для того, щоб його рахувати, треба це все назад звести на точки кривої, тому що додавати точки кривої ми вміємо. Дивізори – це абстрактні об'єкти, їх працювати з ними нереально, це правда. Але як тільки ми маємо такий перехід, то в нас є насправді можливість забути про дивізори і працювати з точками групи. Так. Ми насправді готові перейти власне до побудови спарювання, але спочатку буде
означенням на такому абстрактному рівні, так, вона не візорів, так, але потім ми покажемо, як це зробити, як це означення можна конструктивно використати, як виглядає алгоритм, щоб це рахувати.